Привіт, друзі! Погляньте, який класний, практичний чоловічок для малюка від бренду Carters. Він іде дуже м'ягенький і приємний на дотик, адже виготовлений з м'ягкого флісу. І це є 100% бавовна. Маємо довгі ручки з ось такими трикотажними манжетиками і також закриті стопи, які мають ось такі наліпочки, які добре будуть захищати від ковзання малюка вашого. Бачите, вони йдуть з такими класними елементиками, як дракошик. Розчіпається зручно, маємо ось таку кнопочку і замочок. Замочок йде по всій довжині, аж до ніжки. Всередині йде той самий приємний на дотик фліс, дуже м'ягенький, також додатково буде утепляти цей костюмчик. Щоб вдало обрати його розмір, обов'язково дивіться таблицю замірів на нашому сайті iLoveMamiComUA. Бажаємо вам вдалої покупки!